Отже, шановні учасники, я вас вітаю на сьогоднішньому заході, на круглому столі, який називається, нагадаю, «Чернівці без міського голови. Міфи та реальність». Чому він так називається, ми сьогодні з вами це обговоримо. Адже не новиною є те, що ситуація з обезголовленими чернівцями обросла цілою китицею міфів. Але реальність є така, що вже 24 місяці, понад 700 днів в Чернівцях, на жаль, немає найвищої посадової особи місцевого самоврядування міста. Це попри те, що Конституція України, це попри те, що Європейська хартія місцевого самоврядування якраз і гарантують, власне, місцеве самоврядування. В преамбулі до Європейської хартії місцевого самоврядування говориться про те, що місцева власті є однією з підвалин будь-якого демократичного режиму. Важко посперечатися з тією тезою, що відсутність легітимного міського голови негативно впливає на імідж міста. Так само очевидним є те, що політизація даного питання не відповідає інтересам громадян. У виставі під назвою «Чи буде мер, коли на сцену виходить примхлива пані політика, її молодша сестра політична доцільність», то дуже важко щось взагалі спрогнозувати. Сьогодні, на 22-му році незалежності України, потрібно змінити саму філософію публічної влади. Перейти від патерналістського відношення до громади, до тієї, де центром, суб'єктом є місцева громада. Дякую за увагу. Перед тим, як перейти до виступів, до дискусії, я хочу сказати вам, нагадати про регламент. Це, по-перше, на виступ дається до 10 хвилин, не більше, на тези, на репліки до 3 хвилин. Я вас закликаю поважати один одного, не забувати, що ми знаходимося в науковій установі, і, власне, закликаю до конструктивної дискусії. Перед тим, як перейти до нашого наступного спікера, я пропоную перейти до скайп-зв'язку з нашим гостем із Києва, це відомий політолог Сергій Таран. Він розповість нам про загальноукраїнську тенденцію, про відсутність міських голів, не тільки міських голів по Україні, і загалом про ситуацію в Києві, яка досить схожою є до Чернівецької. Я зараз спробую з ним зв'язатися, і тоді пропоную пілотуватися тобі, Микола, наступним. Сергій, доброго дня ще раз. Доброго дня. Вітання вам із Чернівців. Вітаю вас. Так, отже, Сергій, у нас 10 хвилин. Сергій, до вас буде наступне питання. Як відомо, власне, ця проблема відсутності голів є доволі актуальною для України. Власне, чому так, в чому справа? Чому? Так, власне, в чому справа? Чому немає зараз в 4 обласних центрах України немає міських голів? І, власне, не тільки, власне, поясніть нам цю тенденцію, в чому справа, як політолог? Справді, звичайно, за це стоїть політика, точніше, найбажання партії влади допускати в держадміністрат, де вони мають свій контроль. Зокрема, закладна ситуація є в місті Києві, в столиці, яка задає моду, політичну моду всій Україні. І враховуючи рейтинги партії регіонів на останніх парламентських виборах, враховуючи те, що на останніх парламентських виборах по жодному з мажоритарних округів партії влади не змогла провести свого кандидата, враховуючи все це, влада чітко розуміє, що ці вибори в Києві вона програє. І відповідно робиться все можливе, щоб цих виборів просто не відбулося. І тут нема навіть думати щодо цього, тому що про це відверто кажуть приватні розмови самі регіонали, що для них віддавати Київ буде крайньо прийнятним, особливо враховуючи перспективу 2015 року, коли роль Києва буде дуже серйозною, тому що вже зараз це є очевидним, що просто так легко ці вибори не відбудуться, і тому від того, наскільки буде можливо для влади або для опозиції, або для інших сил утримати столицю, великою мірою від цього буде залежати і те, наскільки відбудеться чесним підрахунок голосів та президентських виборах у 2015 році. Тому влада не хоче віддавати такий плацдарм для опозиції, і вибори гальмуються. Ми нещодавно бачили, наскільки велика різниця для міст українських і в тому, чи є влада в місті обрана, чи вона призначена. От буквально недавно була негода, і негода пройшла не тільки в Києві, а й пройшла в інших містах, зокрема в Вінниці, в Львові. І там, де мери були дуже пов'язані з громадою, вони були обрані і працювали з громадою, вдалося уникнути і колапс
з киян, де здавалося б, це трохи величезні ресурси, де є достатньо серйозний бюджет для того, щоб закупити і обладнання, і техніку, і мати достатньо серйозні інформаційні технології. І все стався колапс, тому що той, хто призначений на посаду мера, а це фактично призначений пан Попов, він незалежний від киян, він незалежний від місцевої громади, він залежний від Януковича. І ми, чесно кажучи, було байдуже, як там буде, що в місті, тому що в той час він взагалі перебував на футболі. Тому вже ця політична боротьба, яка розгорнулась, зокрема, навколо окремих міст України, зокрема, щодо Чернівців, щодо Києва, вона свідчить про те, що кияни вже втрачають, і мешканці тих міст, де проживають, вони вже втрачають багато від того, що влада просто не хоче йти на вибори, не має переписати правила. І ще один дуже важливий нюанс. От те, що відбувається зараз в багатьох містах, зокрема, міста, про які ми згадували, це ще є один важливий момент, це є, по суті, репетиція в 2015 році, в тому сенсі, що якщо президентські вибори не відбудуться на користь влади, то вибори можуть бути або переписані, або скасовані, або їхня доля буде якимось чином інакше вирішуватись, ніж на виборчій дільниці. От зараз проробляється технології, і, зокрема, Київ-Чернівці, це є один з тих прикладів, як на таких прикладах можна пропрацювати технологію, яка би дала можливість влади утриматись при владі, навіть якщо вона програє президентські вибори в 2015. Сергій, я не знаю, як в Києві, але в Чернівцях існує досить чимало таких міфів. Я не кажу, що міф – це погано, але тим не менше міфи існують. Мовляв, вибори не потрібні, для чого вибирати когось на рік-два? Або вибори потребують коштів, або вибори міського голови взагалі нікого не цікавлять, громаду не цікавлять. От як можна, чи потрібно взагалі розвіювати? І якщо потрібно, то як можна розвіювати ці міфи? Я не мав карту приклад того, що влада, яка залежить від громад, вона діє набагато відповідальніше, ніж та влада, яка призначена з гори. І це є дуже гарне свідчення того, що вибори справді потрібні. Завтра зранку в Києві очікується велика акція під стінами Верховної Ради, яка починається зранку 5 години. І ми побачимо, наскільки таке добре зрозуміло, що багато їх прийде. Але, звичайно, така зневіра, вона не характерна лише для виборів мерів міст, вона характерна взагалі до українських політиків. Зараз серед громадян достатньо високий рівень недовіри до всіх визвольних політичних сил, до політичного процесу взагалі. І тут залишається говорити лише одне, що якщо громадяни не беруть участь у політичному процесі, то все одно вони це роблять, але вони про це не знають. Їхні бюлетені кидають в скриньку, бюджет крадеться, а не працює для них. Рішення робиться, але без їхньої участі. Це треба ретельно пояснювати, іншого шляху немає, тому що інший шлях – це диктатура. І тоді коротенько останнє питання, Сергій, які ваші прогнози? Чи все-таки відбудуться в цьому році вибори як в Києві, так і в Чернівцях? Який ваш прогноз? З Києвом, якщо вони відбудуться в Києві, то вони відбудуться в Чернівцях. Більше того, якщо вони відбудуться в Києві в Чернівцях, то очевидно, що влада їх програє, і це буде достатньо серйозний мати резонанс у 2015. Зараз ситуація складається так, що влада не готова на ці вибори. І в мене немає оптимістичних очікувань щодо того, що ці вибори відбудуться дуже скоро. Тому що виглядає поки так, що коли в тій ситуації, коли влада відчуває, що вона не може виграти, вона переписує правила. І так вже було не раз. Не забуваємо, що ми живемо зараз в країні, конституцію, яку фактично, де-факто, палював суд, а не Верховна Рада. Тому ми живемо в країні, де правила постійно змінюються. Так само були законами про вибори. Коли влада відчула, що вона не може виграти вибори за старим законом, вона переписала закон. Зараз, коли навіть за цим переписаним законом влада відчуває, що може не набрати і не гарантувати собі більшості, вони вже говорять також про переписування закону і про новий закон, якого за мажоритарною системою. Тому що живемо в країні, де правила постійно змінюються. Тому якщо брати цю логіку, то швидше за все виборів скоро не відбудуться. Але є один оптимістичний момент, що якщо вибори не відбудуться, це може достатньо дати серйозний мобілізаційний для громадян. Тому що це їм покаже, що насправді ми дуже швидко рухаємося до ситуації, коли вибори взагалі не буде. Або вони будуть такі формальні, нічого не будуть означати, наприклад, в Білорусі чи Росії. Тому негативне очікування є те, що швидше за все вибори скоро не відбудуться.
А позитив є в тому, що подібними кроками влада сприяє мобілізації виборців. І, зокрема, завтра в Києві ви побачили, скільки ці слова. Дякую, Сергію. Тримайтеся. Ще раз дякую, що погодились. Будь щасливо. Я би хотів передати зараз слово ініціатору. Костянян, і буду вдячним, що десь ти будеш запитувати, тобто, щоб не бути таким монологом. Очевидно, два роки в Чернівцях немає мера. І дуже-дуже хочеться зараз дивитися в майбутнє і в нинішнє. Тобто, насправді, я не знаю, чи варто пригадувати, як це відбулося, чи законно, чи незаконно. Тобто, мені здається, немає зміни. Що зараз можна робити? Можна говорити про це, можна привертати увагу, можна вчиняти якийсь тиск на думки людей, на дії політиків і не політизувати питання, ну ніяк не вийде, тому що громада, люди представляють свої інтереси, в тому числі і через політичні об'єднання. Ось, але варто спробувати принаймні зробити так, щоб дотримання законів і якихось таких взагалі людських понять справедливості, чогось такого, щоб воно стало політично доцільним. Тобто, щоб було недоцільно не призначати, скажімо, місцеві вибори, щоб це було десь рівноцінно політичному самогубству. Ось десь, якщо це вдасться зробити, чи принаймні хоч на якусь частинку посприяти цьому, вже буде дуже добре. І, можливо, ми десь побачимо результати. Я не знаю, чи призначать зараз ці вибори. Десь цей тиждень має це показати. Але ось політолог казав десь, що не готові, все-таки, ну мені здається, суб'єктивно чисто, що в Чернівцях готові до виборів. І це мені дає ще якусь частинку надії на те, що все-таки їх призначать, навіть якщо це буде чисто з розрахунку на те, що має виграти якась конкретна людина. Тобто хто б не виграв, хто б яким способом чи так далі, Чернівцям потрібна мер ініціатива, власне, завершиться там, де призначать вибори Чернівецького міського голови. Так. Можливо, тоді, я знаю, що тебе завтра буде прес-конференція та підсумки. Якщо можеш сьогодні, можеш буквально кілька речень сказати, як взагалі це все пройшло, які ефекти очікуєш? Ну, ефект який? Ефект – це якийсь розголос, увага людей. Можливо, вчора дуже гарно казали. Тобто, деколи в приватних розмовах, там очеренцям потрібен мер, а що в нас немає мера? Тобто, кілька людей зайвий раз дізналися, що в Чернівцях немає мера насправді. Ось. Хтось комусь розповів, що була якась така річ, де люди поспілкувалися про це. Тим більше люди зацікавлені, хто в цьому крутиться, варяться. Дуже багато цікавого, я думаю, почують в записі. Вчора мали змогу почути. Цікаво було зібрати разом людей. Я не збирав, їх модератори збирали людей. Часом несподіваних, в цікавих комбінаціях. Тобто слухати, дивитися було шалено цікаво. І крім того, саме в медійному плані було дуже цікаво це робити, набивати, скажімо так, величезні оці кулі, де багато що не вийшло, і тим не менш, все-таки більша частина з того, що десь хотілося, вийшло. Підсумки будуть все-таки завтра, такі більш якісь конкретні, і записи теж представимо завтра. Дякую. Дякую, Микола. Я би хотів зараз надати слово співорганізатору. Це Святослав Вишинський, координатор міждисциплінарної групи «Політософія». Будь ласка. Так, що я хотів би проапелювати до тих речей, які були озвучені на минулому онлайн-марафоні. Мені здалося знаковим про те, що Захар Підкидишев казав, що проблема в тому, що наше місцеве самоврядування тотально залежить від рішень влади в Києві. В тому числі призначати місцеві вибори чомусь зобов'язана Верховна Рада України, а не місцеві органи влади. Тобто, таким чином ми можемо сказати, що це місцеве самоврядування є віртуальним. З другого боку, я хотів би проапелювати до Василя Забродського, який дуже, на мою думку, правильно казав, що в принципі більшості чернівчан ця ситуація, можливо, не тільки незрозуміла, вона їм байдужа. І я би тут хотів би посперечатися з нашим гостем з Києва про те, що начебто там, де влада обрана законно, а де назначена, була якась принципова різниця у якості місцевого самоврядування, в якості комунального обслуговування і роботи в якихось стихійних умовах. Я думаю, що це питання сумнівне, і більшість чернівчан, по великому рахунку, якщо так прийтися, просто зробити передові дослідження, провести опитування на вулицях, в принципі, ніякої різниці у якості власного життя не відчули, тому що
І та ситуація, яка ті речі, які нас не влаштовували протягом попередніх років при Миколі Федоруку, так само вони не влаштовують і тепер. І якщо якісь зміни відбуваються, то це швидше такі косметичні зміни, що рядового пересічного чернівчанина вони не торкаються. Тому я хотів би все-таки, говорячи про ініціативу «Чернівцям потрібен мер», яка, намовби, представляє спробу ескалувати і обговорення, і практичне втілення реалізації принципів громадянського суспільства, я хотів би все-таки висловити свою думку, що, на жаль, в Україні і в Чернівцях безпосередньо громадянське суспільство відсутнє практично. Ми про нього дуже багато говоримо, багато громадських організацій зареєстровано, багато тренінгів, семінарів проводиться, політики часто про це говорять, але по факту громадянське суспільство відсутнє. Все виражається в тому числі на практиці, в тому сенсі, що хоча нібито більшість чернівчан, якщо їх запитати на вулицях, чи ви підтримуєте ідею проведення виборів міського голови, вони скажуть так, але вони нічого до цього не роблять, і останні два роки це наочно продемонстрували. Якихось реальних дій ні в Києві, ні в Чернівцях, обурення громади, масових мітингів на вулицях, цього всього не було, і таким чином ми можемо говорити про те, що є тільки точечні, я б сказав, не те, що громадянське суспільство, є громадянські ініціативні групи, так, які беруть на себе повноваження представляти громадянське суспільство і здатні штучно ескалувати ситуацію. От, наприклад, чернівцям потрібен мер або якісь інші громадянські проекти. Це є ініціативи кількох людей, які себе мають достатній рівень політичної самосвідомості, громадянської самосвідомості. І таким чином вони здатні ескалувати проблему в першу чергу в медійному просторі. Бо тому що такі ініціативи, як показує досвід, знову ж таки зібрати масовий мітинг не можуть в силу того, що пасивність чернівчан. Хіба що це буде дуже проплачений мітинг, і все рівно більше ніж декілька сотень чоловік у Чернівцях зібрати буде нереально. Таким чином ми можемо побачити, що ситуація складається наступно. Є певні ініціативні групи, які зацікавлені в зміні статус-кво, які зацікавлені в зміні ситуації. Ці ініціативні групи створюють штучний, віртуальний, так би мовити, дискусійний простір. Починають ескалувати проблему, що чернівцям, скажімо, потрібен мер. Для цього створюються інформаційні прецеденти. Для цього і ці прецеденти в першу чергу зорієнтовані на засоби масової інформації, ну і звичайно на отримувачів. Це політичні класи в Києві і в Чернівцях. Тобто люди, які приймають рішення, їм потрібно створити віртуальну таку, немовби, ситуацію, що нагнітається суспільний запит щодо того, що чернівцям потрібен міський легально обраний, легітимно обраний міський голова. Це не значить, що більшість чернівчан готові будуть за це вийти на вулиці, що більшість чернівчан взагалі знають про те, що відбувається. Але тим не менше, при допомозі засобів масової інформації можна штучно створити таку ситуацію і створити таке медіасередовище, наприклад, для діючого виконуючого обов'язки міського голови, для губернатора, для представників київського політичного класу. І таким чином форсувати прийняття потрібних рішень з їхньої сторони. І те, що зараз Віталій Михайлішин подав звернення, ці ініціативи було звернення міської ради до Верховної Ради України про проведення виборів. Я думаю, що це один із таких непоганих зразків того, що точечні ініціативні групи, двоє, троє, п'ятеро, десять чоловік максимум, можуть проводити ефективні такі інформаційні кампанії, які насправді можуть виглядати у медіапросторі як масові, а в дійсності вони можуть навіть бути глибоко симульованими, а можуть бути просто організовані дуже такою вузькою, але активною групою людей. Наприклад, онлайн-марафон, який вчора проходив, я, в принципі, погоджуюсь з одного боку, що він не має достатнього суспільного резонансу, все у того, що чернівчани пасивні в інтернеті, а з другого боку, чернівчани недостатньо активні, аби шукати інформацію самостійно. Я можу погодитися тут з Василем Забродським з того приводу, що ну, я не погоджуюсь, що там дивилося 100 чоловік, я думаю, дивилося більше. Але тим не менше, цей онлайн-марафон був більше спрямований на певний політичний клас і на медіасередовище, для того, щоб він уже далі отримав потрібний меседж і потім приймав потрібні рішення. А медіасередовище в цьому сенсі виходить, так би мовити, такою призмою, лупою, яка ескалує цю ситуацію, можливо, трошки збільшує, прикрашає її і таким чином, немовби, подає це у такій красивій обгорці, що чернівчани активно обговорюють проблему виборів. Хоча насправді два останні роки ніхто цю проблему серед пересічних громадян не обговорює. І в цьому, переходячи ще до останнього такого моменту, про тезу, яку озвучував Назар Грук цього тижня, про те, що в Чернівцях представлені два клани. Ну, в принципі, ми можемо говорити не тільки про чернівецьку ситуацію, скажімо так, в Україні, так, є завжди якась така дихотомія між Сходом і Заходом, між демократичною і умовно недемократичною силою, між владою і опозицією. Тобто, ми завжди перебуваємо в ситуації протистояння між тими і тими. І в цій ситуації завжди той, хто представляє владу, особливо в Західному регіоні, в Західноукраїнському регіоні, ризикує
програти будь-які вибори. Мені здається, буде дуже знаковою картою на цих виборах, якщо вони дійсно будуть призначені. Це буде питання третьої сили. Третьої сили, так. І мені здається, що ця третя сила може бути мати кілька обличчя. Це не обов'язково буде в тому числі, наприклад, той же Назар Горух, який виявляв свої амбіції щодо мерської кампанії. Це не обов'язково може бути Василь Забродський або Віталій Ткачук. Це в тому числі може бути Віталій Михайлішин. Мені здається, дуже знаково те, як себе позиціонувала зараз політична партія «Рідне місто», яка не мов би позиціонує себе як громадянський проект. Дійсно, це є офіційно це є політична партія. Мені здається, тут так само є діючий виконуючий обов'язки міського голови, його команда, можливо, опрацьовують схему створення такої собі образу третьої сили, яка буде невладною, не буде, так би мовити, асоціюватися з партією регіонів, і водночас вона не буде опозиційною. Тут, скажімо, можна буде дійсно обіграти ситуацію і розіграти карту, якою завжди користувався сам Микола Федорук, партія чернівчан. Це буде, наприклад, партія «Рідне місто», вона буде легально зареєстрована і представляти себе як партія. Так, і відповідно зараз. Давайте ми дійде, черга дійде. Зараз, вибачте, я скажу чому. Я скажу чому, тому що це круглий стіл, а я головуючий. І зараз я хочу, щоб Святослав говорив. Отже, ну це вже в принципі, ну ми бачимо, що ця практика дійсно повторюється, але ми ніколи не можемо гадати, як воно буде точно. Ми ж навіть не знаємо, чи буде ця кампанія, чи будуть вибори і так далі. Створюються певні передумови. Ми вже можемо прогнозувати, як ця карта далі буде лягати, але це тільки наші прогнози, вони можуть бути більш або менш вірогідними. Але в той же час ми не можемо розписуватися, що це точно так буде. Завжди прогноз бувається, або буде дощ, або не буде дощ. Відповідно, на цьому якби я би вже хотів все-таки завершувати, оскільки це була моя остання теза, яка стосувалася практичного обговорення. І я думаю, якщо якісь запитання, то ми можемо одразу відповідно. Також я продовжу Світланочку, я тебе хочу підтримати справді ініціативно, там якась частина чернівчан, на цьому думаю, вона і спати не може, на ранку прокидається, іде ж перенати, і коли він буде. А в основній масі великого барабану є цей мер чи нема цього мера, тому що правильно зазначив Святослав, я теж хотів київського нашого політолога там трошки підправити, що немає різниці обраний всенародно чи призначений там керівник міста. Сніг, якщо впаде таке, як в Києві, то ніхто з ним не справився. У Львові сніг був менше і в Вінниці, ніж в Києві. Тому там, можливо, справилися краще. А в Києві не могли справитися. В Чернівцях, я думаю, за два тих сезони, які синьо-зимні сезони, які чернівці відбулись без Федорука, великої різниці ми не побачили. Тому що завжди і при Федоруку поява першого снігу була катаклізмом для цього міста. І завжди журналісти щороку, всі 16 років, писали, що перший сніг випав на очікування, як завжди. І ніколи не були готові. Це завжди було при Федоруку. І при Федоруку були такі самі дороги.
Я тільки зазначу, що профідруку значно більше коштів виділялося на їх ремонт. До 600-річчя міста на ремонт доріг було витрачено більше 100 мільйонів гривень. І зараз покажіть мені, де ці 100 мільйонів в дороги закопані, і де вони, де якість цих доріг і так далі. Тому говорити про там наш київський товариш там, обраний, призначений, вони чимось відрізняються, нічим не відрізняються. Не можу погодитись з тим, що вибори президента і вибори міського голови це відпрацьовка технологій. Які технології? Там зовсім інші вибори президента, зовсім інші технології, все зовсім інше. Тут просто було правильно сказано, і про це, в принципі, я не знаю. Це тільки людини не знає. Влада не буде віддавати вибори. І я не вірю, що їх взагалі призначить, як в Києві, так і в Чернівцях. І більше того, я скажу свою точку зору, підкреслюю вчора висловлював. Опозиція не хоче цих виборів. Для них боротьба за позачергові вибори – це засіб, а не мета. Це засіб демонструвати свою опозиційність і свою боротьбу. А насправді їм ці вибори не потрібні. Тому що навіть якщо, не дай Боже, хтось з них виявиться, то нічого в місті не зміниться. Тому що жодного заступника не поміняє. Цей новий міський голова, там новообраний, жодного керівника комунального не поміняє, виконком він не поміняє. За це все голосує сесія депутати. Я не вірю в те, що новий опозиційний міський голова зможе зібрати 31 плюс. Я маю на увазі 31 голос в міській раді. Тому їм вибори теж не потрібні. Для них ця боротьба за позачергове призначення виборів міського голови. Це тільки засіб для боротьби, але це далеко не мета. От мене на запрошу перебувають. Дякую, Василь Іванович. Так розумію, це був ваш виступ, так? Ну, якщо ти. Я би хотів тоді надати слово. Ще 7 хвилин. Тоді так, Святослав, відповість, і тоді Михайло Шмаргун. Я хотів би з одного боку погодитись з вами, з другого боку не погодитись. Я все-таки хотів заакцентувати увагу на тому, що існує певний люд. Більшість чернівчан не проти того, щоб були вибори. Але вони нічого, в принципі, не роблять для цього. І якщо буде вказівка провести вибори, вони підуть на вибори. Якщо вказівки не буде, вони приймуться як даність. І ніякої революції в чернівцях не станеться. Тому, чесно кажучи, я би говорив про те, що чернівчани зараз представляють якусь таку пасивну, мовчазну більшість. І ця пасивна, мовчазна більшість, можливо, хоче чогось, але це бажання настільки пасивне, що воно ніяк не поєднується з волевою, з якоюсь реалізацією їхньої політичної волі. І в цьому аспекті ми можемо говорити дійсно, що є ініціативні групи, які беруть на себе повноваження, цей ґрунт розвитлювати і вже з нього ескалувати ситуацію. Це може відбуватися абсолютно штучно іноді, але там випадку, я думаю, є. Але в той же час, наскільки він буде активізований, це питання велике. Мені дуже цікаво, яка буде явка, якщо будуть вибори, яка буде явка чинівся. Я не важаю. Треба сказати про те, що існує багато думок, але ніхто не спитав насправді населення, що хочуть значення. Тобто те, що всі висловлюють позицію, що потрібні вибори, що потрібен мер, а ніяких соціологічних даних ніхто поки що не представив. Ні від влади, ні від опозиції, ні від громадських комітетів. Соціологічні опитування більшості громадян, які ви сказали, потрібен чинився мер чи не потрібно. Потрібні вибори чи не потрібно. В законодавстві записано, так, потрібно провести вибори. Але де запитали більшості громадян, тобто соціологічні дослідження провели, які стверджували, що їм потрібен мер. Ні, почекайте, ні, поняли. Зараз давайте звернемося до більшості. Чернівцях знову ж побудує думка, що за Федорука, за інших голосувало, там більшість голосує 50%. Чернівцях 176 тисяч чоловік має право голосу. З 243 за 8 років. 176 тисяч. З всі вибори приходили найбільше на останні, якщо помиляється, близько 100 тисяч. Це найбільше був на останні, коли вибори відбувалися до Верховної Ради. 110 було 2004. Ну, тоді був пік. Не буду про це говорити, але нехай 110 тисяч, 170 тисяч. Тобто, є репрезентативною думка, якщо голосує, наприклад, 50 тисяч чоловік за одну людину, тобто проводити в один, тут ще два. І знову ж, чи 50 тисяч чоловік, які представляють і вибирають мера, вони представляють усіх, скажімо так, чернівчан чи ні. Інше питання. Є значна кількість людей, які проживають в Чернівцях, але не зареєстровані. Велика кількість людей, ту ж іншу силу, скажімо так, можливість, вони мають право тут голосувати. Вони є чернівчанами, вони мають право виражати свою позицію по виборах мера, чи не мають? Знову ж, виникає питання. Дуже велика кількість молодих людей проживає, і не тільки молодих людей, проживає на околишніх селах, але працюють в Чернівцях або проживає в Чернівцях. Тобто існує багато міфів
нав'язується політичними силами, не громадськими організаціями, а політичними силами, які устоюють, якщо ви не з нами, то ви проти нас. Тобто, що чинівцям потрібен мер. Тобто, я, моя думка, позиція, що чинівцям потрібен мер. Але давайте запитайте громадян. Відповідно, зробіть референдум, зробіть інші. Ті позиції, які ініціативи, які провелись, наприклад, ініціатива по цьому, це я вважаю, що це єдина за два роки ініціатива, яка штовхає і до чогось, скажімо так, спонукає людей, щоб вони виразили свою позицію. Всі інші акції, які відбувалися, це я вважаю політично замовлення. На 6 спроб ініціативних груп провести референдум по розпуску міської ради. Це були політично заангажовані акції. Якщо правильно оформити документацію, якщо правильно оформити документацію, яка вимагається по проведенню, це перший варіант. Друге, якщо зібрати з 176 тисяч хоча б 1000 чоловік. Законом передбачено 200 людей бере участь в зборах і вони голосують. 200, не тисяча, не 5, не 10. А чому не зібрати 1000, щоб перекрити ще скажімо? Ви знаєте цю історію? Знаю цю документацію. Правильно оформити документацію. Неможливо було. Правильно була оформлена документація 10 років тому, коли була проведена ініціативна група політичного Федорука. І не дали змогу провести той референдум. Знайшли 10 підписів, які не відповідали дійсно. Правильно, зібрати тисячі. Будь-яка влада не дає громадянам провести свої ініціативи. Я з вами згідний, що будь-яка влада намагається отримати. А що політичні партії? Політичні сили, якщо ви представляєте, говорять про більшість, могли б винести декілька тисяч чоловік. Або зорганізувати, які би заставили владу діяти так чи інше, а не 200 чоловік з 170 тисяч. Добре, колеги, давайте ми не будемо в такі дебрі влазити. Якщо ми говоримо за всі чинівчан, то можна хоча б голови половину вивести, які би сказали, що на вулиці сказали, що так, потрібно щось робити. Андрій, давайте не будемо, трошки побережіть пил. З приводу опитування, то, наскільки я знаю, вже на днях почали продзвонювати на гравітоні людей з опитуванням, за кого не будуть голосувати. Тобто вже процес пішов. Ну, очевидно. А я зараз хотів, щоб трошечки пили так загасити, надати слово політологу ще одному, Михайлу Шморгуну. Так вже склалося, що у нас тут багато політологів. В Україні багато завжди політологів. От. Але я надаю слово Михайлу Шморгуну, який є співкоординатором, співорганізатором даного заходу. Я не буду довго говорити, я буквально скажу по тезово. Перша теза така, яку би я хотів продискутувати, це те, що ці вибори не потрібні ні владі, ні опозиції. Цій владі потрібні реальні треті сили, яка хоче щось змінити. І реальними представниками цього є Василь Забродський, Назар Горук і Андрій Біловорк, які, в принципі, показують, що цей запрос є і, в принципі, при певній ситуації він може бути виграшним. Друга теза про те, що громадянське суспільство, в принципі, свій вплив повинно перекинути на інші сфери діяльності, наприклад, на освіту. І, в принципі, проведення круглого столу саме тут є бажанням такої акції, як «Чинівцям потрібен мер», поєднати громадські організації, освіту і, в принципі, політики, щоб ми подивилися один одному в лице і звірили годинники, щоб діяти далі разом. І останнє, третє. В принципі, давайте дамо слово політикам і хай вони говорять чесно, відкрито. Дякую. А тепер... Політики хай говорять чесно і відкрито. Ну, давайте хоча б відкрито. Давайте хоча б відкрито. Питання у Миколи. Сив, Комарова, Південна Кільцева, Проспект. Люди вже втомилися дійсно від цієї політизації життя, вони втомилися від чиновницького такого, ну, скажімо так, невиконання своїх зобов'язань, вони хочуть зміни якості життя. І, можливо, вони не чекають цих виборів, так як це чекають певні громадські організації, можливо, однозначно політичні сили чекають, а вони чекають того, щоб щось змінилось
на краще. Ну, що сказати, якщо подивитися програму реформування житлово-комунального господарства 2015 року, ми побачимо звичайну кальку з програми попередньої з великим переліком декларативних зобов'язань. Тобто покращимо, змінимо і так далі, без чіткого плану реалізації цього покращення. Тобто ми знову ж таки бачимо, що те, що задекларовано, виконуватись не буде. І люди так само це відчувають, тому що це відбувається з року в рік. Тому людей найбільше цікавить те, що може змінитися в їхньому житті, на їхній вулиці, в їх рідному місті чи населеному пункті. Оце найголовніше. Якщо вибори мера призведуть до такої зміни якісної, то відповідно, я думаю, що люди це підтримують. Якщо це донести, якщо ті, хто будуть балотуватися на виборах, нададуть чітку програму дій, яка буде підкріплена вже якимись реалізованими кроками, то я думаю, що тоді ми будемо мати нормальний кворум. Але громадська ініціатива, здається, не має права висувати кандидата, тобто має партія висунути. Так, є така колізія, якою обмежили доступ громадських організацій до виборів. Відповідно, я висувався від рідного міста, тобто є така політична партія «Рідне місто», я не член політичної партії. Але від неї будете висуватися? Ну, напевно, що так. Хотіли слово взяти, чи ви хотіли питання задати? Коли ми говоримо, що два роки без мера, ми ставимо знак рівняння зруйнування самоврядування в Чернівцях. Це зруйнування? Так, я ж на вас дивлюся. Так? Ми говоримо, не зруйнування, тобто, на мою думку, це місцеве самоврядування має на увазі те, яке в свідомостях людей. Тобто воно десь зростає. Це таке дуже багато кроків назад у цьому зростанні. Якщо немає мера, то це означає, що немає самоврядування або порушено право самоврядування. Є багато форм, по-моєму, 6 участі громади у місцевому самоврядуванні. І це одна із них, і вона є дуже ключова. Скажімо, якщо міська рада вибори, то там не настільки ескалована одна якась персона, не настільки люди мобілізуються саме за когось. Тому я би сказав, що все-таки вибори міського голови десь найбільш свідомості людей поєднано саме з тим, що ми от впливаємо. От конкретна людина, яку ми вибираємо, з якої ми питаємо, звичайно, що це не є повне руйнування, тому що, каже, є 6 різних форм участі. Ну це одна з них, вона ключова. Я казав, що ми змінюємо всі условия, а то, що влада виборці? Вони приходять на вибори. Територіальна громада – це є виборці, так? Тобто, хто є суб'єктом у владі? Сама громада. Вона вибирає. Депутати, я до чого кажу? Якщо у нас є, у нас немає мера, є депутатський корпус? Дивіться, є пряма участь і є опосередковано. Скажімо, якщо в парламентській якійсь республіці вибираємо депутатів, депутати вже там президент. То в нас все-таки громада територіальна напряму вибирає міського голову. У нас було коли, так, в 90-му році ці коли. Так само, але їх багато, і кожен з них не має такої відповідальності і таких очікувань, ніхто до них не виносить, тому що їх там багато насправді. Тобто їх багато, а він один, ясно, що до нього і уваги більше, і очікувань, і все довкола нього крутиться. Я би ще хотів додати до слів пана Миколи, що депутати, вони всі поділені по фракціям. І кожен є конкретним виконавцем і солдатом тої фракції, яка його привела в Раду, ту чи іншу. Відповідно, точиться постійно міжфракційна боротьба. Навіть якщо намагається прийняти якесь конструктивне рішення одна фракція, інша може робити їй наперекір для того, щоб відстояти якусь свою там певну меркантильну позицію. І тут ми бачимо такий певний конфлікт інтересів. Тобто захищається не громада, а захищається фракційні інтереси. Міський голова, як людина, яка особлює все ж таки дійсно таку концентрацію певних повноважень, якщо відстоюватиме інтереси громади, він має досить багато засобів впливу на тих самих депутатів, на скажімо, виконавчий комітет, для того, щоб приймати правильні рішення на користь громади.
Дякую, Михайлович. Я тоді буквально одну репліку Михайла хотів, і потім надам слово Назару Горобу. Сергійовичу. І потім Сергійовичу. Проблема чернівецького мера – це проблема легітимності. По суті, він є легальним. Віталій Михайлішин є легальним виконуючим обов'язки міського голови. Але проблема, яку піднімає суспільство, це проблема легітимності. Тобто більшість виборців, які прийдуть на виборчі дільниці, повинні надати легальному або того, кому не виберуть, оце своє повноваження. Поки цього не відбулося, ніхто Михайлішина мером рахувати не буде. Розумієте, до нього буде відповідне ставлення. Як тільки його виберуть люди, зовсім інше буде ставлення. Дякую. Назар, ти не заперечуєш, якщо Святослав буквально? Як пов'язати таку річ, як стихія і зима, і те, що люди не настільки зацікавлені в виборах мера? Тому що, по великому рахунку, люди не побачили різниці. Якщо люди не побачили різниці, то їм все рівно, кого обирати. Ту владу, яка зараз захопила всі повноту повноважень у конкретному місті, незалежно від політичної сили, і та влада, яка була до того, і була настільки ж неефективною. А яка різниця, перепрошую, вже перебуває, як різницю можна почути, побачити, скажіть, будь ласка, що близько вас? Це речі, які ми бачимо щоденно в нашому житті. Це або наше життя або покращується, як нам говорять, або не покращується, може погіршуватись, може не змінюватися взагалі принципово. Тобто це ті речі, такі речі, як рівень життя, як його можна побачити. Він або зростає, або не зростає. Хоча ми суб'єктивно можемо сприймати, звичайно, але тим не менше. Це більш-менш речі, які очевидні для кожного з нас. І мені здається, коли ми говоримо про те, що ініціатива існує щодо того, що має бути обраний легітимно міський голова, мені здається, ця ініціатива далі повинна може мати практичне продовження, якщо вона буде ініційована якоюсь третьою силою. Чому? Тому що якщо люди не бачать, неважливо між якими двома політичними структурами, між двома опонуючими таборами, якщо вони не бачать між ними різниці, у них не буде бажання навіть входити на вибори. Рано чи пізно вони втомляться від цього безкінечного двопартійного протистояння. І таким чином тільки конкретна третя політична сила зможе у людей штучно, не штучно змусити людей повірити в те, що можлива альтернатива політична і відповідно можливе дійсне, а не якесь там деклароване покращення. Мені здається, в цьому ключ для роботи політичних, для тих сил, які будуть намагатися зайняти нішу третьої сили, хто б вони не були. Вони повинні бути настільки якісно відмінними і настільки рівновіддаленими від двох опозиційних напрямків, що, звичайно, тільки тоді вони зможуть якось стимулювати людей знову повірити і знову піти на вибори і ескалувати якусь, в тому числі, громадянську активність. Якщо цього не буде, то, звичайно, це рано чи пізно буде утоплено в такому морі байдужості, де буде все рівно, хто буде обиратися, хто там з ким буде битися в обласній раді чи міській раді. Це буде просто вже непринципово. Дякую. Назар в своєму блозі тримав цю інтригу. От, цікаво буде послухати Назара Грука. Чесно кажучи, вже два місяці, ще на два місяці заборонили давати будь-які коментарі від імені нашої організації. І враховуючи те, що я не маю права давати коментарі, жодні, так, можу тільки давати свою особисту якусь позицію. Це все, власне, то ті мої заяви, я буду повторюватися. Я знаю, що мене деякі люди навіть тут контролюють, що я буду говорити. Я буду тільки повторюватися, що будь-чого нового я говорити не буду. Я тільки скажу те, що я написав у своєму блозі під назвою «Зачинив всі Бориса Двоклава». Я можу відповідально про це сказати, не боючись, точніше повторити. Я нічого нового не говорю, тим паче не коментую нічого журналіста, а тут наголошую кругостіл, це для тих, хто записує і буде звітувати про мене. За місто Бориса Двоклава, я вважаю, що один клан, який зараз при владі бореться за своє місце, тепле, які вони розуміють, за які вони, на якому вони сидять. Інший клан, який був уже при владі, в тому числі в місті, бореться з цим кланом, який зараз сидить. Нічого, як правило, такого конкретного не відбувається. Я чітко заявив у своєму блозі, що зараз ці два клани поділилися на владу і на опозицію. Як всередині опозиції відбувається боротьба, хто ж буде єдиним кандидатом на посаду мера, так і в принципі у владі відбувається боротьба, хто буде єдиним кандидатом на посаду мера. Є декілька фігур, ви знаєте. І тут я хочу погодитися з тими людьми, зокрема з Святославом Лишинським, з Михайлом Шморгуном, з іншими людьми, що сьогодні може бути дійсно та складова, де на себе може взяти відповідальність, можливо, навіть інша третя сила. Звичайно, це не рідне місце, тому що всі знають,
під ким обходиться рідне місто там, і так далі. І біда в тому, що поки за будь-яку владу, чи в місті, чи в країні, чи в області, чи в селі, чи на Калинівському ринку будуть боротися між собою плани, вони, як правило, борються за що? За сфери впливу. Одні й ті самі плани борються за митницю, одні й ті самі плани борються за Калинівський ринок, одні й ті самі плани борються за водоканал, одні й ті самі плани борються за департамент, який будуть виділяти кошти. Бо мені, ви знаєте, політик сказав таку фразу. Мені треба мером стати, тому що за 300 мільйонів виділяється в рік на капітальні ремонти, там, доріг туди-сюди. Тобто, а в середньому ставка це 30% відкат. Тобто, ну, ви розумієте, про що мовити. Я не вірю сьогодні обидвом тим планам. І це є внаслідок того, що мене зараз почали перепрошувати пісочити, що я вже там чуть не на владу працюю, бо я висловлюю свою ту чи іншу позицію і так далі. Я більше того скажу, я ще поки що мовчу. Я побачу, що буде, як буде цей тиждень проходити, які події будуть в Верховній Раді. Я думаю, що я ще зможу заявити голосом в рух і так, що декому мало місце насправді бути. Тому що насправді, чесно говорячи, боротьба відбувається не за добробут і поліпшення громад. Повірте, я це знаю. Я закінчу духовну семінарію, я це говорю відповідально. Що будь-хто, і це правда, я не пригадую, хто сказав, що будь-хто, який не є форматом тих чи інших думок, він же зразу з'являється, або його називають або зрадником, або там він працює на владу, або ще щось. Тобто будь-що, те, що не входить в думки тих чи інших політичних в лапках геніїв, так, які думають, що вони можуть узурповувати там світогляд всієї нації, або світогляд цієї країни, чи світогляд нашого міста там, чи села. Хто не входить в їхні параметри, то значить є або працює на владу, як правило, будь-яку опозиційну політику знищити яким чином можна, тільки сказати, що він працює на владу. Там. І як наслідок того, доказів моїх слів про те, що, знову ж таки, я нічого нового не говорю, я говорю те, що я написав в своєму блозі. Ми знаємо, ми чули. Так. І як наслідок того, як доказ того, що місто бореться два клани, це є розподіл тих самих мажоритарних округів в обласній області. Ви знаєте, два округи виграли представники одного клану, два округи виграли представники іншого клану. Це видно, як Божий день. Коли я щось намагався десь у цьому протистояти, зразу ясно, що відповідно зразу починається певний бік, скажімо, закид, певні звинувачення. Навіть доходило до того, що мене навіть звинувачили в тому, що я йшов на Новоселовський округ, коли я говорив і пояснював на пальцях деяким політикам нашим, в тому числі в Києві, кажу, що неможливо виграти націоналісту в окрузі, на якому 67% розмовляють виборці виключно англійською мовою. Неможливо. Підсовували навіть цей округ під мене, щоб мене злити таким чином, як пішов би груп, наприклад, той округ. Ясно, що він там програє автоматично. І відповідно, значить, ця сьогодні політика злила за нього, ніхто не проголосувати і так далі. Тобто сьогодні тенденція має бути така. Люди, якщо ми не донесемо ці громадські ініціативи, я вчора цілий день практично слідкував по інтернету за марафоном. Чув, аналізував, що навіть говорили журналісти, експерти, і в більшості десь, якщо говорити конкретно, скажімо, 100% думок, більшість думок все-таки налаштовують на те, що має з'явитися нове щось, так? Нове третє. Якийсь громадський рух, який зможе дійсно переналаштувати усю увагу. Поки відповідальність не ляже на якихось людей, просто щирих, відданих своєму краю, своєму місті, там, не знаю, будинку. Які не думають про 30% відкати. Які не думають про 30% відкати, які можуть просто, перепрошую, прийти публічно і перед Богом поклястися, що він не буде красти. І тут же, бо по великому рахунку, умовно, я не раз думав, якби я став, наприклад, головою міської ради чи там мером, що би я би в першу чергу зробив? Ну, в першу чергу в міській раді я би влаштував би скібнати церкву, в яку би заставляв, по бажанню, звичайно, кожного працівника, кожного чиновника приходить на службу вулиці за своє місто. Друге я що би зробив? Я би звернувся до депутатів і попросив, сказав, я би так просто сказав, мені треба житло, мені треба машину, мені треба зарплату, щоб їм забезпечити свою дитину, свою дружину, щоб вони могли там бодай два рази поїхати, відпочити. Все, і я готовий пахати. Я, знаєте, з одним владикою говорив, православний, він сказав, проблема нашої нації, проблема нашої країни в тому, що, на жаль, не знаходиться той людини, яка готова жертовно просто на себе взяти і стати, не знаю,
новим там Олександром Македонським там, там політиці, так, або ще щось. І щоб щось кримінально зробити. Тому що ми говорили, послухай, я звернув до цей, до голови. І я ще раз хочу наголосити, що насправді ця ініціатива, так, чи не ця потрібна мера, вона десь змушує політиків мислити трошки по-іншому. І другий, і налаштовує все-таки громади, показує десь громаді, що, і в тому числі і політика показує, що вже дуже багато людей є розчарованих прямо в цьому, розумієте, і в опозиції, і в владі. Бо по великому рахунку люди хочуть, щоб наша влада, будь-яка буде, чи це буде з опозиційної приходить влада, чи з влади приходить в опозиції, щоб вони працювали для людей. На жаль, особисто я, чесно кажучи вам, заходячись, вже скільки я 2 роки депутат обласної ради, раніше був депутатом районної ради. На сьогоднішній день для мені скласти депутатський мандат легко, це абсолютно. Я навіть була в мене розмова з Олегом Мирославовичем, я йому казав, якщо треба, я готовий на сьогодні скласти цей мандат. Керівника там, фракції та так далі. Бо я бачу реально, що я навіть інколи я стою в певних рамках, коли, до прикладу, треба проголосувати за той чи інший проєкт з приводу бюджету. Я знаю, що там виділяються кошти на тих, знову ж таки, людей, там, які проблеми з гемодіалізом, і так далі. Але так складається кон'юнктура певна опозиційна, коли я знаю, що одна з фракцій не заставляє, що ні, ми не голосуємо, тому що ну, ми не можемо голосувати, тому що так має бути краще. Бо, розумієте, і я стою як людина, яка закінчила колись духовну семінар, я стою в такі рамки, де мені некомфортно просто. От чесно, мені не комфортно, і мені десь трошки. Ну, я просто з відповідальністю, бо я не можу, скажімо, кожну ну, неділю ходити чи суботу в церкву, так, молити Господа Бога, просити прощення за свої гріхи, і в той же час виходити з церкви і знову робити ті речі, які не подібні. Тобто, і в цьому контексті я кажу, що поки політика не буде відповідальною, і поки люди не зможуть зробити політики відповідальною, в першу чергу, я думаю, що це можливо такий певний крок зробити, коли дозволити громадським рухам, громадським організаціям висувати і самовисуванцям висуватися в депутати різних рівнів. Бо це буде один з перших кроків, де тоді будуть політики розуміти. А так у нас, ти не з партією, значить ти ніхто. Ти не з нами, ти не з тим планом, значить теж ти ніхто. Ти не в тому куші, як то кажуть, ти теж ніхто. От і все. І тому, дорогенькі, я не знаю, що цю країну може змінити. Мер Сум сказав одну таку фразу, так? Що молодь, дорога мені, їдьте з цієї країни, бо тут толку немає. Я чесно вам признаюся. Якби в мене була можливість, я би мав би, я реально звідси їду, я не бачу перспектив і змін, поки не зміниться світогляд самих людей, щоб стимулювали змінити кінець кінцем, по-перше, виборче законодавство, щоб інші люди могли приходити до влади. А по-друге, незважаючи на те, що Василь Іванович мене зараз буде підколювати, я вже знаю, де і чого, я хочу сказати наступне, що, товариство, я звертаюся до мови, ідіть в політику, і жініться старих, перепрошую, пердунів, які по 20 років у одній тій самій владі знаходяться. Вони міняють які політичні сили, обгортка міняється. Тут він, коли я на парламентських виборах рвав, мене просто середня душа розривала, я кричав, була, як так може бути, коли одна з людей в 2004 році стояла на захисті Януковича і говорила, що він наш президент майбутній, забороняли проводити акції там, ну, не знаю, просто гнобили там попові прав і свободи і так далі. І потім ця людина раз стає опозиціонером, шапку міняє, вас міняється. Каже, слава Україні. 2004 році. Я розумію, якщо до 10 років людина не змінилася, чи що? Та не може змінитися, якщо вона раз... Ви ще раз, ви чудово розумієте, що людина міняється, і повинні міняється. Я перепрошую. Микола, просто запитання буквально коротке. Назар, дуже-дуже коротке. Якщо би «Свобода» не висуне вас на виборах мера, то під якої іншої партії, яка інша партія вас висуне? Де ця партія? Ну, по-перше, я ще не визначив. До речі, я хочу, щоб зразу розкласти карту для них. Я не вирішив взагалі ще буду голосувати. Це раз. Я зараз, скажімо, підпорядковуюся нашим лідерам, політичним лідерам. Я не коментую жодні на пресу, скажімо, завдяки кругу, тому тут маю можливість висловити таку позицію. Я поки що працюю і граю в фарватері політичної партії. Як буде далі? Чесно кажучи, в мене двоякі всередині відчуття взагалі останніх 1.5 чи 2 роки навіть двоякі. Як я буду далі себе поводити, то ви будете перші бачити. Зараз репліка Василь Дебровський, потім Сергій Осадчук. Так я вам хочу сказати, що бюджет розкрадався і при обраному голові, і не гірше, ніж без необраного. І теза пана Назара про 30% відкриття, вона тільки це підтверджує.
Нема різниці, обрали чи не обрали. Як крали сволочі, так і будуть красти. І незалежно від того, в якій партії вони знаходяться. Сьогодні в люті, вчора в фронті, позавчора ще там десь. Зрозуміло. Давайте вже дійсно посередині. Зачу чекає слово. В даній ситуації можу сказати, що осени 2011 року, після кількох місяців просто обмірковувань, як і правильно поступити, я створив громадську організацію «Рідне місто». Осени 2011 року можете підняти акти, подивитися. І не знаючи, що потім Назар Груб буде розказувати, хто під ким ходить, і він наскільки був контроверсійний в своїх висловленнях, це такий суцільний компот, такий безумний компот, не такий, такий, що він сам собі заперечував по кілька десятків раз. І він ще... що потім сказати, я ж це говорив. Так, да, і цікаво було, єдине мені здається, що трошки не до кінця схопив, хто ж його слухає, і замість того, щоб розуміти, що перед вами, пане Назар, сидять науковці, експерти, аналітики політичні, ви просто пробували потренуватися в такій агітаційній риториці, ніби перед вами виборці. Тому, так, да, тому я думаю, що виборець саме такого солодкого компоту і десь правильний, власне. Тобто я думаю, що ви на правильній дорозі. З духовною семінарією, з націоналістом, який пробує втекти з України, бо йому тут вже надоїло, там, тобто про людей, які не відповідають якимось там критеріям, штампам і парадигмам, тобто це вже ізгоя суспільства і політичний смітник, який треба викидати. То все це наслідки. Влада сучасно. Супер, супер було так все замішано, що в принципі можна і годинами з вами десь і дискутувати, а з другого боку, в принципі, думаєш, і про що? І так це зрозуміло сказано. І саме тому дякую, що ви наголосили на тому складному положенні, в якому знаходиться громадське співробітництво, оскільки вам дуже хочеться, як нікому, чітко якось прив'язати, класифікувати, сказати, підтиснути. Ну, не може бути такого, що раптом хтось з власної ініціативи проявляється, робить і має бажання любити своє місто так, як я це можу і хочу. Так? Тобто чомусь ініціатива «Чернівцям потрібен мер», яка відбувається в соціальних мережах, вона суперова, це класно. Ініціатива під назвою «Рідне місто» – це вже опа, небезпечно, тут вже не то, тут вже щось тут, розумієте? Тобто якщо будь-яка ініціатива в громадянському суспільстві повинна вітатися, тому що будь-яка ініціатива – це є активність і небайдужість. Розумієте, колись у 2006 році я видав книжку. Я побачив, що є феноменальна авторка, яка пише дуже прекрасні тексти про наше місто, але вона не чернівчанка. І жоден у Чернівцях живучий тоді, на той час, дослідників, краєзнавців, не міг і не може по сьогоднішній день з нею порівнятися в стилі викладання. Як вона може розповісти прекрасно про наше місто? І я її запросив до Чернівців, ми її оплатили, видали їй книжку. І ця книжка по сьогоднішній день другим накладом продається. Вона називається «Чернівці для небайдужих». Я придумав цю назву, думаю, ну якщо візьме хтось, якийсь читач або покупець у книгарні, візьме цю книжку і побачить «Чернівці для небайдужих». Я думаю, ну не може людина потім цю книжку взяти і покласти на полиці, бо вона ж продемонструє, що вона байдужа. Ну, напевно, вона її купить. Я розраховував якийсь ринковий там ефект від цього всього і на прибуток продати цю книжку. Але розумієте, Чернівці – це місто повинно бути небайдужих. І будь-яка ініціатива, таких круглих столів, ваших заяв, виступів, перформансів фігірка, будь-чого потрібно вітати і вітати. Тому що з маси народиться якість. І тільки диктаторського, отаке тоталітарне мислення, що тільки хтось один правий і лише один має право розказувати, як це місто потрібно любити, або яким патріотом, з якого боку треба стояти, це дорога нікуди, це дорога на самознищення. Дорогі експерти, ви знаєте, що на початку 20-х років минулого століття була така модна тенденція серед симфонічних оркестрів Європи і світу. Такий рух цілий зародився, де вони сказали: геть диригент, ми самі з освіту академічною, він нам буде махати і розказувати, як грати, ми самі заграємо. І 60-90 чоловік сиділи і грали в оркестрі. І кажуть, ми партитуру маємо, ми знаємо, що робити, ми знаємо твори цього композитора. Для чого нам цей диригент? Чим це закінчилось? Закінчилося тим,
що вже наприкінці 20-х років, 30-х, все рівно диригента повернули, то був провальний шлях. Розумієте? І це саме сьогодні у нас в місті немає диригента. Але диригента не того диктатора, який повинен вказати «стоять направо шагом марш», а диригента, який допоможе порозумітися націоналісту декларованому Назару, який при певних обставинах може змінити трошки там ситуацію. Який допоможе порозумітися, який допоможе порозумітися націоналісту українському з румунським націоналістом. Дорогі друзі наші, якщо ви, може, раптом родом не з Буковини, і якщо ви з малих ясенних і ваших років в садіку не лежали на цих койках разом з дітьми, які розмовляють різною мовою, і ви не знаєте, що румунська мова тут завжди звучала, і вона є органічною тут. Розумієте? То тоді трошки треба зрозуміти, повчитися, можливо, трошки іншим наукам. І зрозуміти, побачити, що не тільки український націоналізм. Тут так само в міській раді, до речі, може сидіти і румунський націоналіст. І може сидіти комуніст, і може сидіти прогресивний якийсь там діяч. Розумієте? Але справа диригента, я повертаюся до ролі диригента, справа диригента допомогти вам всім порозумітися на благо громади, при цьому відстоюючи ваші власні інтереси, при тому всьому, щоб вам не хотілося тікати з цієї країни. Розумієте? І от питання того, що депутати, ті, які відправили законно обраного міського голову у відставку у березні 2011 року, вони ні на один день не стали більш активними. Якби вони, як ті музиканти симфонічного оркестру, сказали, нам не потрібен диригент, але кинулися в поля, якби вони пішли в округа, і вони управляли би своєю маленькою міні-територією відповідальності значно якісніше, вони сказали, нам не потрібен цей диригент. Добре, якщо вони сказали, нам не потрібен цей диригент, вони мали тоді вимагати, і це найбільша відповідальність лежить на депутатах міської ради теперішнього скликання, які його відправили і не подбали про те, щоб призначити собі, взяти собі іншого диригента. Розумієте? І справа в тому, що, звичайно, ми всі вчимося. Мені дуже приємно, що в цих стінах цього факультету, університету, в цьому приміщенні сьогодні ціла плеяда, ви подивіться, яких розумних людей. В принципі, гарно, логічно, толково, обґрунтовано і глибоко можуть вести дискусію. Це супер просто, що вони. Розумієте? Але справа в тому, що всі ми на етапі когось навчання. Навчання цим демократичним механізмом, але це теорія. Прошу зрозуміти, що той, хто опиняється у владному кріслі, він з політологічних, технологічних отаких речей, його просто окунають з головою в розборки мафіозно-кланові, правоохоронних органів, ринкові. Всі, ви розумієте, у нас не два клани, у нас все суспільство, держава наша, 20 чимось років побудована за принципом кланів. Розумієте, і це є така боротьба не на життя, а на смерть. І тому, напевно, або треба бути феноменальним оцим хрещеним батьком, який мав би здатність оце все розрулювати і дійсно грати, або це просто людина самогубця і смертник, який сьогодні в цих ситуаціях може сказати, так, я очолю і дозволю всім тут якось порозумітися. Розумієте, що тут давайте покинемо ці дитячі такі трошки теоретичні, от лише кажу, з підручника форму. Людина, яка сьогодні там управляє, це людина, яка фізично ризикує втратити життя, здоров'я, якщо не зараз, вчора на марафоні лунали, зі слів так само і Миколи Трохимовича, так заумальовані такі різні речі, що ще прийдеться відповідати, ще почекаєте, звідти це. І найгірше те, чому сьогодні влада діє, ця партія влади і партія регіонів таким чином. Тому що в нас немає демократичної культури оцього такого зміни. Сьогодні ви при владі, завтра ми, а в нас тільки йде на знищення. І кожен знає, якщо я цю владу не втримую, прийдуть завтра інші, і мені треба або тікати, або мене просто тут розтруть в порошок. Розумієте, про що йдеться? Йдеться про війну, якщо хочете, такому. А ми з вами є просто під якісь, от які тут крілики, не крілики, живемо собі. Чому? Тому що кожен наш нерв, знаєте, де наш мер знаходиться? Наш мер – це наш грошодавець. Наш мер – це той, хто нам платить зарплату. Наш мер – це той, кому треба віднести хабаря. І для чернівчанина мер – це начальник департаменту. Ну чому чернівчани за 2 роки не відчули, що немає цього мера?
Та тому, що він йде до начальника департаменту і він там все собі легенько повирішує всі питання. Він йде до директора школи, він йде до декана факультету, він йде до головного лікаря, вирішується з керівниками. Оце є реальний мер управління. От так управляється сьогодні наше суспільство. А про те, що мер, не мер, це вже трошки більш масштабніше. Дозвольте, я вас зараз почекайте. Якщо можна, тільки такого питання буде зараз. Так, якщо запитати, я пам'ятаю, так, як виникала ініціатива «Рідне місто», громадська організація. І дуже пам'ятаю, мабуть, я не знаю, мабуть, це був перший проєкт, масштабний, тривалий фотопортрет рідного міста. І тоді «Рідне місто» дуже асоціювалося у мене саме з чимось таким культурним, мистецьким, ну, жодним чином, чимось політичним. Тобто, коли ви прийняли рішення змінити такий ракурс до політичної боротьби, і ще одне, то коли Андрій Білогорка буде балотуватися в мери, то ви, можливо, будете начальником штабу, чи яка буде ваша роль? Я не знаю, яка буде моя роль. Тому що, розумієте, все, що ми робимо з переконання і ще. Ви будете підтримувати? Андрій? Так. Якщо він буде йти, то, звичайно, буде його підтримувати. А змінили ракурс організації як? Це я його не змінював. Просто, знаєте, я маю одну хибу. Моя хіба полягає в тому, що я всі свої якісь проекти, які я ігнорую, вони в мене виходять якісь такі освітньо-культурні, мистецькі. А, до речі, видали фотокнигу? Не видали через те, що дуже мало прийшло заявок і просто співпраця не вдалася. Тебе добре збиратись в музиці, я бачу. Пане Сергій, будь ласка, Назар. Подякуюся за те, що ви високо оцінили мій спіч. Але ви знаєте, ми говорили про диригентство. Ну, якщо бути чесним, то ви сьогодні є диригент одного майбутнього кандидата на посаду мера, це пан Андрій Білогорович. Я більше того переконаний, що вона сьогодні є диригентом оцих всіх подій навколо політичних Чернівецької міської ради. Так, скажімо, певних політичних війн, певних думок, коментарів там навіть самого Віталія. Я думаю, що навіть його безпосередньо не раз, як би кажуть, вчили або підказували. Як... Я вас ціню фахово, чесно, об'єктивно я вас ціню, але я маю, от, так само, як ви маєте одну негативну рису, так само я маю. Я просто щирий прямо говорю те, що я думаю. От і все. І я розумію, що як політик я через це дістаю, тому що якби я мав, скажімо, дотримуватись тих певних політичних тенденцій, я б говорив те, що подобається людям, я б говорив те, що подобається нашому чи партійному керівництву, чи будь-кому. Так, що просто не подобається людям. А що механічно назвали Білогорка йде до мера? Я хочу вам сказати, ви правильно все говорили. Сьогодні дійсно є небезпека в тому, що будь-який політик може втратити здоров'я, будь-якого політика можуть посадити. Будь-який політик не застрахований ні від чого. І саме тому людина, яка буде визначати своїм критеріям певну моральну парадигму або моральний імператив, про який говорив Кант, так, ви науковий знаєте, то я вам скажу одну просту річ, що тільки та людина зможе стати хрещеним батьком навіть нашої чернівецької мафії, і та людина за допомогою і з благословення Боже зможе зробити таким чином, щоб це місто змінилося. Тому що я знаю, ну, теж як філософ і політолог з історії, так з історії політики, що найбільшого успіху досягали ті люди, які, приходячи до влади, вони відсовували весь фінансовий олігархічний, скажімо, замал своїх тих, хто був, скажімо, до нього при владі. Вони ставили певні чіткі орієнтири, правила гри для усіх підприємців, для всіх олігархів, починаючи там будівельного бізнесу, закінчуючи там іншими бізнесами. І тільки та людина зможе дійсно якось розставити крапки над «і» і змінити цю країну. Я, наприклад, на сьогоднішній день всіх моїх кандидатів, ну, не бачу таку людину, відверто, чесно. Потрібен дійсно ефективний менеджер, про це вчора сказав Василь Іванович. Потрібен менеджер, який міг би управляти господарством міста, але разом з тим є запит на лідера. Ну, погодьтеся, кожен з нас хоче бачити в головному кріслі міста, хоче бачити лідера. Лідера, який би сказав, так, наша думка така, моя позиція така. Розумієте, де? Дістав зброю. І саме тому, пане Сергію, націоналіст. До речі, я хотів ще сказати про Молдаван і Румунь. Там, от воно в програмі «Свободи» дуже чітко прописано. 10% Тижні свободи. 10% людей, які є в
місцевому посіданні можуть бути представлені від тої чи іншої національної меншини. Та може і 90 бути, може і 100. Послухайте, ну якщо ми зараз представлені румуни і молдаван там 50% міських елег. Ну, що багато. І саме в цьому контексті, Василь Іванович, ти не перетворюйте дискусію на час. Я теж зуду ще говорю. Саме тому в цьому контексті якраз і потрібен націоналіст, який би зміг би забезпечити національну самоідентифікацію як фінансово-економічну, так і гуманітарну міста і дати можливість розвиватися іншим національним рішенням. Скажіть, будь ласка, це місто створено багатонаціональним капіталом. Це місто ніколи не було сформовано мононаціональним капіталом. Ви хочете з допомогою націоналістичної парадігми дати добробу чернівцям? Чому ніколи ж не було? Коли пересічні чернівчани обговорюють це питання, але все ж таки обговорюють. Тому говорять такими оказіями. Я вас зараз хочу задати, а хто бачить, є у нас в місті такий лідер, на яких на якого ми могли би сказати, хай він висувається і проголосує. Будеться. І в тебе. Ви знаєте, що ми проводили такої соціологічні дослідження, і мені здається, що серед таких лідерів громадської думки, там п'ятірка виокремилися, але я зараз не хочу вам називати дійсно, бо не пам'ятаю по пам'яті там. Але серед них, от я був, наприклад, здивований, там є так само лікар СОК. Тобто однозначно восени минулого року чернівчани назвали в п'ятірку людей, які вони довіряють, цей лікар СОК. Розумієте? Тобто, можливо, несподівано, можливо. Розумієте? Але разом з тим, тобто, якщо є людини образ, що це є політичний цікавий. А політика може стати будь-хто, тому що проводиться мистецтво управління. Розумієте, тобто давайте. Є в разі в тому соціологічному випадку. Якраз ми почули думку Сергія Сачука, радника секретаря міської ради. Ви там казали щось про компотне Везувій. Я хочу нагадати, десь менш ніж за годину, хто бажає, можете випити каву, чай. У нас залишилося менше години. Буквально одна репліка Слава Вишинського, тому що йому треба на потяг, а потім Тарас Прохор. Василь Іванович, потім... Нехай не дасть слово так, щоб ви сховували. Ні, зараз Святослав. Я хочу все-таки з одного боку не поговорити щодо націоналізму, але якщо подумати технологічно, так осмислити ситуацію, подивимося на колізію того ж Назара Горука, його якби така неоднозначна ситуація в Всеукраїнському об'єднанні «Свободи». З чим це пов'язано по великому рахунку і чому так складається ситуація? «Свобода», якщо ми пригадаємо останні роки, теж завжди позиціонувалася як третя сила, і саме тому вона була об'єктом критики як технологічний проект, як проект партії регіонів, як якась сила, яка олігархами зі Сходу фінансуються, навіть Росією фінансуються і так далі. Коли «Свобода» все рівно змогла розіграти карту, і саме це був дуже важливий момент, зневіра у помаранчевих цінностях, і саме «Свобода» змогла мобілізувати велику кількість людей і знову змусити їх повірити, і цим, звичайно, характеризується її політичний успіх на останніх парламентських виборах. Але, фактично, отримавши ці голоси, «Свобода» зараз інтегрувалася у великий опозиційний проект, у дуже тісні зв'язці працює з «Фронтом змін». А це значить, що «Свобода», мобілізувавши протестний електорат, конкретно в Чернівцях, не всюди, я думаю, так, але конкретно в Чернівцях «Свобода» звільнила початку третьої сили. Раніше вона могла претендувати на це з більшими шансами, з меншими шансами, але фактично в Чернівцях ця ніша залишається вільною. І саме тому, можливо, є така колізія, от я думаю, від Віталія Міхалішина з партії регіонів, у Назара Горука всередині «Свободи» і так далі. Дуже багато яскравих політиків, громадських діячів в Чернівцях намагаються тепер знайти свою власну особисту нішу, яка дозволить їм розігрувати карту третьої сили, яка буде, зрозуміло, позиціонуватися як незалежний політик або представник громадянського суспільства, конкретної громадської організації. І саме це може дозволити їм змобілізувати електорат і знову дати якусь віру і дати можливість людям повірити, що щось зміниться. Бо якщо люди не будуть бачити змін, якщо вони будуть бачити, що сніг як не прибирався, так і не прибиратиметься, між тими двома системами політичними, які склалися, вони, звичайно, вибирати їм нічого не залишиться, і це буде тільки зростання такої апатії. І саме це, мені здається, цю карту можна розігрувати і дуже ефективно, як в опозиційному середовищі, так і в середовищі, умовно кажучи, провладного. Скажіть, будь ласка, якби у Вінниці забрали зараз міського голову, вінничани би повстали, не вимагали би на другий день призначення міських виборів знову? Я не знаю ситуацію в Вінниці, я знаю, що там досить гарно медіа позиціонований мер, я знаю, що він має значну відсоток підтримки, але я не можу вимагати.
Тому що у Вінниці це є якість, так? Тому що у Вінниці міський голова, це той менеджер, знак дорівнює якість. Отже, вони б відчули, що якась якість зникла, тому відповідно оці протестні настрої, про які вчора Хавич не міг докричатися через інтернет, через вашу платформу, де ж суспільні протести, а їх нема, бо немає різниці в якості. Він сам казав, що він вже не готовий, що його покоління вже розчарували в 2004 році, і що вони вже... Бо він з Поповичем Адам не сказав. Та й громадянське суспільство в Вінниці набагато краще сформовано. Більше громадських організацій мають більше вплив якраз. Люди готові до повстання, коли є щось серйозне, що втрачає. Коли втрачаєш, коли не втрачаєш. А зараз нічого втрачається. Можливо, ще не буваєш. А чому одразу повстання? Вийти сказати свою позицію, не обов'язково це повстання чи революція. Тобто, чому одразу повстання? Скільки Тарас вже почав? Тарас Прохов вже давно руку просто тримає. Так, ну я хотів, у мене буквально просто декілька запитань. Я хотів перше Назару рука запитати до того, ну вже фактично висловили таку позицію, яка йде абсолютно в розріз з офіційною позицією та партії Свободи. І мені цікаво, як власне всередині партії сприймає цю вашу позицію, тому що відкрити є. Ну я заборонили коментувати ще, вони заборонили коментувати будь-яку позицію партії. Я особисто є на загрузку. Андрій Біловарко згадував, що ви підете на вибори мера, якщо вас висуне рідне місто. Так? Тобто, виходить, що у вас є досить такі великі активи, у вас відбуваються збори. Так? А хто ці люди, які входять в склад рідного міста? Я вас запрошую, ви можете прийти і стати одним з нас, і будете стати так само участь у виборах. Ну, а скільки приблизно членів є, можна вийти? 5 імен. 15-20 чоловік, це активно діючі. Збираються ще тижні, обговорюють, масонська керівний орган. Це той середок, куди розуміють, чи це троє збираються масонська ложа, там щось роблять, чи це 15. Тобто давайте з 15 зробимо 150-1500. Розумієте? Ні, найкраще. Багато зараз говорять, третя сила, запит, там якась четверта, ще якась. Я не знаю, що, наприклад, в Британії, в Америці є дві політичні сили, там немає ніякого запиту на третю силу, а є країни, де там дійсно є якісь там більше сили. Тобто, чому так історично складається, і те, що в нас зараз запит є на третю, четверту, п'яту, це те, що в нас десь такий дуже дальній етап розвитку початковий, чи так ми і лишимося, що нам потрібно буде 10 сил, так? Ці появлялися. Ще почався 90-х років, дуже яскраво себе висунуло себе кіно, третя сила. Рано чи пізно вони входили в одну із двох сил. І тому оця перспектива 20-річного розвитку, коли все-таки дуалістична таки у нас опозиція влада і між ними протистояння, і третя сила, яка тільки з'являється, вона завжди вливається в якусь силу. Ну, в кінах, приклад є, той самий Тігіпко, так само приклад є, це із недавніх прикладів, коли вони висунули себе нібито незалежними, нібито вони були третьою силою, нібито вони вистоювали справді ліберальні там цінності, тобто національного напрямку. І тому люди розуміють, що є або влада, або опозиція. Іншого третього не дано. І я, наприклад, не зможу назвати навіть прикладів, коли б третя сила справді реалізувалася. Це маніпулювання третя сила? Це що? Це формулювання третя сила. Це маніпулювання? Це просто дуже гарно звучить. Тобто ми не опозиція, ми не влада, бачите, ми такі білі пухнасті. Але потім ці білі пухнасті перетворюються в кулону і одну тезу. У нас, напевне, запит є на другу силу. Тому що всі партії, які будуються, це все прообраз комуністичної партії. І запит є на некомуністичний, на новий. Тобто, фактично, це запит на другу силу, не на третю. Але так як у нас, умовно, якщо раніше була одна комуністична партія, то тепер є дві комуністичні партії, одна частина з яких опозиція, друга частина з яких була. І фактично, оцей запит, в нього попадають Свобода, Кличко і нові партії, які на рівні регіонів можуть, скажімо, досягти результату, як Рідне місто, як там Совість. Ну, це є програма. Таке питання є. Скінчу. Таке питання є. В Сумах було колись, вітаю, дуже такий гарний приклад третьої сили – Нічний дозор. Партія з громадських структур, громадських організацій, громадських активістів набрала, по-моєму, 50% обласну раду. До чого довелося? Вилися владу і зробилась маріонетка в руках влади. Все. Це, наприклад, структура, яка реально перемогла. Мала в руках всі важелі, мала третю силу, реально третю силою. Чи може вона сама стала? Ні, вона вилися. Її влада взяла руки під собою. Це, кажу, наприклад, реально сильно, це не 5-10, це 50.
відсотки. Тому я тут сумний комплекс. Є два варіанти і Синобу тут просто потім приєднується. Ну а рідне місто, тобто ви все-таки теж воно десь звалитися потім, чи так і зберегтися? Нас ще не ніхто не... Так, поки що ні. Да, тобто, що буде завтра, будемо бачити завтра, ми відповідаємо за свої вчинки, дії сьогодні, вчора. Так само маємо такі ж самі світлі помисли, як і ви, і нехай, можливо, це занадто там романтично або десь неподібно нам не притаманно, але разом з тим віра в те, що, ну, напевно, ми самі зможемо розібратися, як нам жити в цьому домі під назвою Чернівці, вона дає натхнення до роботи. Зрозуміло, що ми всі є смертні, і ми всі можемо опинитися, кожен суб'єктивно, індивідуально, в ситуації якогось вибору. Але це вибір тоді, коли тобі забороняють 3 місяці мовчати і не висловлювати там позицію партії, ти залишаєшся там, чи ти виходиш звідти. Оце є вибір. І вибір це треба робити часом оперативно, швидко. Розумієте? І тут питання в тому, що тоді це вже дійсно, це вже і твій політичний імідж, це вже і твій людський імідж. Ти завжди маєш запасний аеродром, ти можеш в тій діяльності перейти у викладацьку роботу, можеш з викладацької роботи піти в бізнес, розумієте? Головне, ти активний член цього суспільства. І єдине, ну, таке, мені здається, негативне супутнє явище – це товкість ну, схиблених психічних людей, які вирощують мажорів. Розумієте, це діти, яким я співчуваю, які виростають в зовсім іншій ціннісній системі координат своїх батьків, коли вони бачать, що там на екранах б'ються вечорами по супердорогих клубах своїх там депутатських, тусуються ті всі відпочинки, 3-10, все ті речі, розумієте. І от це люди, які вже, ну, наскільки ментально схиблені, що вони вже не можуть спуститися на цю нашу таку землю, по якій ми з вами ходимо, розумієте. І питання в тому, щоб розуміти твої бажання, готовність і можливість, коли вони співпадають всі в одній точці, і ти можеш опинитися на якійсь ділянці відповідальності. От ти свою відповідальність реалізував. Як тільки ти бачиш, що ти її не можеш реалізовувати, найбільша шляхетність, яку може проявити кожен політик, це зробити крок назад, крок в бік, вийти, розумієте? Тобто, коли в українській політичній культурі з'являться добровільні виходи, от тоді буде якась нова якість. До тих пір, поки треба виносити ногами вперед, вбивати, знищувати, компрометувати, притискувати, саджати по тюрмах, от ми будемо приречені до такої системи бойових дій воєнних. Дякую. Я би закликав бути більш вступати більш дотично до теми. Спочатку Максим Михайленко, потім ви. Треба, мабуть, на дві частини поділити це питання, яке сьогодні обговорюється. Перша частина – це взагалі можливість виборів. Так? Можливість виборів за нашим законодавством надається, як не дивно, через надцентралізованість України архаїчною і застарілу, через що вона програє дуже багато конкуренції в Європі, Верховної Ради. Так? Яка ситуація склалася в Верховній Раді? Партія регіонів на сьогоднішній день, хоча і змогла призначити свій уряд за допомогою комуністичної партії, також декількох десятків депутатів, які є позафракційними, тим не менш немає робочої більшості в Верховній Раді. Так само її немає опозиції. Це створює таку ситуацію дуже нестабільну і непередбачувану. Через це, коли дуже часто кажуть, о, там якісь таємниці Мадридського двора. Ні, насправді і до останнього дня часто ніхто не знає, як власне проголосує Верховна Рада за те чи інше питання. Навряд чи це питання виборів у Чернівцях вирішиться завтра. Швидше за все, як кажуть інсайдери, воно вирішиться в четвер. Чому це важливо? Тому що після, якщо це голосування буде провалено, виборів не буде ще досить довго. Тобто це питання не буде ніхто мати право його піднімати. Будуть чи не будуть в Чернівцях вибори, це буде компромісом різних груп. От, як в опозиції, яка має приблизно 180 та багнетів, так і їхніх. Цікаво, хто, якщо такі вибори проваляться, тобто цей проєкт проведення виборів провалиться абсолютно, цікаво, хто, власне, понесе за це відповідальність. Також є ще й комуністи до того ж.
От, без яких жодне рішення уряду сьогодні не здатне бути прийнято. Це один рівень. Тобто на це повпливати ніяк не можна, але такі заходи, як вчорашній марафон, як обговорення, які проводяться кожної суботи там, в політклубі, як сьогоднішній захід, вони, скажімо так, нагромаджують суспільний тиск на тих, хто приймає рішення. Ну, наприклад, Давид Жвалія, так як і голова комітету відповідно місцевого самоврядування Верховної Ради, він хоча й вступив до фракції партії регіонів, але є мажоритарником, який обрався в Одеській області і має сам по собі якийсь там потужний свій ресурс. Так? Це як просто як приклад, чого це настільки складні сьогодні комбінації відбуваються. І другий рівень – це якщо такі вибори будуть проголошені, яка цікава ситуація у нас вимальовується. Так? Вчора було, або сьогодні зранку, да, вже було певне таке загострення цієї ситуації, тому що Арсеній Яценюк висказався на користь кандидатури Каспрука. Тобто отак раз і вже такий вже якийсь фот задається. Далі ми бачимо, що при тому, що партія «Свобода» вимагається йти постійно в ногу із найбільшою партією опозиції, найбільшою фракцією опозиції і партією також, ну, або політичною силою об'єднання, то найшвидше, що в неї так і, ну, я не знаю, не буде все-таки кандидата, так, свого, тобто буде принаймні від двох політичних сил кандидат. І що тоді робити з Назаром Буруком, так, який вже так набудував собі певну репутацію. Далі ми бачимо знов таки, що от є, появилася така сила, як рідне місто. Кому вигідно багато кандидатів і однотурові вибори, абсолютно зрозуміло. Це людині, яка має або великі гроші, або адміністративний ресурс, або популярність таку, що, ну, тобто, дає їй все одно перше місце, будь-яке. Буде дуже, звичайно, смішно, якщо... ну, скажімо, намагаючись гарантовано виграти вибори, Батьківщина так і висунула до рука. Ну, це буде десь досить смішно. Але вибори, якщо вони відбудуться, будуть дуже цікаві. І через те, що система однотурова, і через те, що дуже багато політичних сил намагатиметься, ну, принаймні, засвітитися. От, і процес виборів, що, і останнє, що хочу сказати, що процес виборів так і у Чернівцях, тобто, щоб отримати тут легітимного міського голову, цей процес почав нарешті рухатися не політиками, і не політиками центрального рівня, і не політиками місцевого рівня, а громадянським суспільством. Макс, коротенько. Да. Ну, прямо запитання. Віталій Михайлішин готовий до цих виборів? Я вважаю, що ні. Не готовий. Ну, Чернівці – це таке місто, де як Америка. Ти раз програв, далі вже... Чай, ти як думаєш, готовий Віталій Михайлович? Я думаю, що готовий. Він то готовий, але... Він там вже неділю подивився. У нас таку історію програв, з таким треском програв, з революцією і так далі, нічого. Ну, і ти казав, є дуже багато інших, які ці, це на користь Вінника має. Це на користь, так. Тобто, ну, звичайно, якщо такий вибір правлячої партії буде на користь Михайлішина, то, звичайно... Тут розуміння того, що виграш чи програш на цих виборах, він є тактичним. Стратегічно, ну, залишається все ж таки дистанція у партії влади, вона може собі дозволити. Але їх теж можна не призначати, а чому ні? Просто це їм і життя. Будь ласка, зараз представте, будь ласка. Артем звати. Що я хотів сказати? Артем Цивалов. Артем Єлисеєв, Артем Іванович Єлисеєв. Що я хотів сказати? Зараз круглий стіл на тему два роки Чернівці призначені. Міського голови. Міського голови. Перетворився на політичну агітацію так званих третіх сил. За останні півроки вже настільки напередні ці політичні перипетії. І просто зараз така ситуація, коли насиченість цього товару, воно вже занадто перевищило попит. І цими політичними іграми ми просто відвертаємо позицію людей від реальних проблем. Моя думка, що вибори потрібні однозначно, але потрібні чернівцям на сьогоднішній день потрібен не політик, а господар, який би
прийшов мені на якийсь порядок, який мене звинувачував в погодку, звинувачував попередників, який би взявся, сказав, так, я винен, я не встиг, але, або я зробив. Тобто чернівцям на сьогоднішній день, і я, моя власна думка, і більшості моїх знайомих, то, що в Чернівці прийде не політик на цих виборах, а господар. Скажіть, хто? Павлюк Вікторович. Я просто вчора спостерігав за його висловленням, за його позицію, за його досвід, за все. На фоні двох його візаві, які сиділи з ним за в тому. Там було чого роки візаві. Троє. Взагалі там було п'ятеро на нашій сесії. Ні, це троє. А, ні. Віктор Павлюка, що може, ну, засяяло би тут супер, якби він заявився, і це і досвід той, який був, і тут варіантів багато, але... Можна? Ні, не питання. Я хочу сказати, що я можу, по всій поважності, навіть любові до цих персон, я хочу сказати, що все ж таки тут прозвучала кілька разів ця теза, і вона, мені здається, одна ключова, що місто потребує нову персону. Нових ідей, нових, ну просто навіть нових ідей. І ідей людей. Тому, мені здається, в будь-якому разі вибори будуть. І вибори будуть досить скоро, навіть якщо зараз не приймуть, то і розкручувати вже або справді будуть старі персони, розкручувати нову, або треба дуже швидко і потужно, бо часу не так багато залишилося. І я хочу сказати, що це нове, що, ну, що може прийти в політичне середовище, в господарське взагалі в середовище міста, буде акцентуватися не на політичній силі, і не, воно, воно прийде в іншу зовсім площину, яку, можливо, ще мало хто очікує, але вона вже була озвучена тим же Костеняном. Якщо заявиться жінка, і це буде нове, незалежно від персони наразі, то вона має величезні переваги виграти вибори на речі. Маргашний вибір. Теза з господарником, що обов'язково буде третя сила, ми типу, не від влади, ми господарник і так далі. Це дуже зараз активно це розроблялося в Києві. Київський голова КМДА Попов дуже був господарником в першу чергу, показував, як він гарний господарник в місті Комсомольську. Розкрутили і так далі. Чим закінчилося? Зима знищила Попова господарника на ноль. Тому питання політичної складової в мерії, в майбутньому, незважаючи, хочемо ми цього чи не хочемо, можемо чи не можемо. Ще раз кажу, третя сила, люди не будуть голосувати за третю силу. Люди будуть голосувати все-таки дивитися на політичну складову. Влада, опозиція. І це стане самим головним аспектом, коли люди будуть голосувати. Люди будуть голосувати, знову ж розкрутять бренд протистояння двох структур, двох великих кланів, можна сказати, не кланів, ну, але таких центрових речей, так, і між ними почнеться війна. І люди знову будуть голосувати, так, він влада, він поганий, а ті кажуть, ні, він опозиція, він поганий. І все, і на цьому будуть ділити. Тому наше суспільство настільки заполітизовано, наскільки воно дивиться саме політичні ток-шоу, політичне життя, новини, дякуючи нашим інтернет-сайтам, тут і більше, Фейсбук це стало зараз такою площадкою, да, де йдуть дискусії вже там, і вже ми бачимо, хто між іншим дискутує, на відміну від Букінфо, так, де обливалися просто брудом, то із-за цього люди наші будуть співосувати саме політичні складові, а не господарника, тим більше після цієї зими питання господарника дуже зараз запрямовано. І тому що Київ це не просто так. Тому люди будуть голосувати, що або цей політик хороший, тому що він у позиції, а цей тому владі він поганий, або навпаки. Він поганий, бо він у позиції, а хороший, бо він у владі. І все, часто будуть розрізняти ситуацію. Дякую, Сергій. Я ще був про жінок. Питання про жінок дуже гарне питання, гендерно цікаве, та те ще, але.
ну, чи твердження, так, але суспільство у нас все-таки патріархальне, так, і привикло, що має керувати чоловік. Навіть коли Юлія Тимошенко йшла в президенти, вона програла не через те, що вона кандидат, а через те, що вона жінка. І це вже штаб культури. Ну, не тільки оцінюв, там її були інші аспекти, але все-таки вона померла програвачка, чи що було жінка. Така маленька думка, виходячи з того, що тут було сказано. Всі говорять, ми знову повертаємося до граблів 90-х років, коли всі були гарні господарники, хтось там в Комсомольську, хтось на Південмаші і бла-бла-бла. А можливо, нам і Вінниця цього яскравий приклад, потрібен не господарник, а просто менеджер. Вибачте, хороший керівник. Ні, це дуже різні. Ну, моєму переконанні. Просто приклад, людина, яка, ну, топ-менеджери, він приходить з однієї сфери компанії в іншу і може це робити. Не обов'язково, вибачте, меру особисто розбиратися в схемах каналізації чи чомусь. Він має під собою мати людей, призначати і правильно ними керувати. І це і менеджером, і господарник. Дякую. Так, хотів все-таки, ну, ніхто ніколи потім не питав, це було в стилі «What if you?», прибили щось таке, тобто було перед 8 березня, і зробили опитування, чи може стати мером жінка. Ось. І потім я постфактум дізнався, і з одного боку сильно сердився на це, з іншого боку, ну, дивувався, тобто дуже багато було думок і закидів, що це конкретно під когось зроблено, конкретно під кого, під Оксану Продан. Надав це опитування, чи може Оксана Продан стати мером міста. Тому що питання, чи може жінка стати, да, не може. Так, але це було 8 березня, це було перед 8 березня. І це було позитивно. Тобто, тут, як казав Фрейд, інколи сигара, просто сигара, розумієте? Ні, може це питання. Чи може жінка стати мером? Може. А чи стала б жінку мера ви? Чи чоловіка? Це інше питання стоїть, так? Ну, коли чи може, я, наприклад, думаю, що в цій ситуації зараз не може. А коли, тому що насправді ось чоловік, те, що жінка, наприклад, балотується, я настільки побачив, ну, в нього неприємно ці технології. Тобто різні якісь, наприклад, на цьому будуються якісь брудні анекдоти, скажімо, про Тимошенко, таких багато є, які нібито з гумором, але які принижують особистість як жінку. Так, звичайно, це пов'язано з сексом, з наймотянні до ще якісь. А фотообкладинка в журналі, де показаний дуже технічний кандидат, також знову ж таки. Тобто, ну, я думаю, що все-таки, ну, в цілому, звичайно, може, але що зараз на цих виборах, я сподіваюся, що буде цього літа, що все-таки, я думаю, навіть кандидатів таких не буде, не те, що вона. Кандидат, який хоче усім сподобатися, так, і особливо витрачає найбільшу кількість грошей на виборчу кампанію, то він може, наприклад, робити собі операцію. Так? А змінити, так? І що би? І жіночий електорат також. Ми не в Таїланді живемо, нас і голосували. Ну і ось дуже класно вам Довженський казав про те, що починає дуже підніматися роль от, і інтернет, ЗМІ, оце Фейсбука. І не підсумок, а просто далі хочу це і запитати. Андрій Білогорка, я бачу, у вас є аккаунт у Фейсбуці, але зовсім не активний. Чи плануєте ви активно ним користуватися? Так, тому вітаю, тому що є аккаунт, але не активно. Це дуже тісна така група людей. Народські, вони зараз вихоплюють цікаві речі, так, і потім опубліковують свої преси. Можна спитати, просто підкрити, будь ласка, пані Слава. Дійсно, журналіст заходить на сторінку, там до Базара, потім того Максима, і там дивиться, що там написав це, і бере, копіює, чи це просто вони самі посилають, що я написав. Ну, ви не знаєте, що ви не йде, просто. Тому що був якийсь кутечку листів, здається, журналістам,
фактично комунікується з політиками дуже часто через соціальні мережі. Тобто навіть і прес-служб, в принципі, таких якби особистих там не треба. І, наприклад, по моєму досвіду цьому всякі там два місяці, де я якби мені забуду, якби я не маю права висловлювати там офіційні позиції, але комунікую з журналістами через Фейсбук. І причому дуже вдало, і причому навіть набагато краще, ніж це йде через прес-службу 100%. І так далі. Це досвід. Знаєте, мені феноменально сподобалося тільки що два слова, які, можливо, ви не почули, бо це було сказано дуже тихо, або не завтра так легенько їх з якось поміж інших слів згадав, але це ключова фраза. Він сказав, я знаю, куди я йду. Розумієте, оце є ключ до розуміння кожного політика і кожного, хто включається в гру, спитати, ти знаєш, куди ти йдеш? Він знає. Розумієте, тобто, якщо людина знає, куди йде, це означає, він знає, де купити квиток, де такоє, де той потяг, який приведе його в ту станцію, куди він хоче доїхати. Розумієте? Важливо знати куди. А дуже часто просто є отакий собі такий от хаос, приходять на станцію залізничну, поїхали, а куди? Це ключова фраза. Ви ж важливо, чи чекають тебе на цій станції, правда теж? Наступна станція завершення круглого столу. Чай, кава. Завершальним словом Михайло, потім я, вашого довго, якщо вам не дозволяєте, і будемо вже закривати. Я хотів би просто подякувати всім тим, хто прийшов, по-перше, подякувати політикам за те, що вони зробили крок до громадськості, подякувати представникам університету освіти за те, що вони також роблять кроки в цій дискусії. Я думаю, що якраз на перехресті активних студентів, активної освіти, громадського життя і політиків, які хочуть бути зрозумілими для своїх виборців, ми можемо отримати якийсь якісний результат. Неважливо, яке це буде прізвище в фіналі, але фактично чернівцям потрібен мер. Дякую. Різноманітну активність. І от питання, чи вам комфортно буде залишатися до 15-го року, а потім з 15-го до 20-го в якості таких експертів, які там збоку лише це коментують, а можливо варто, дайте свого кандидата. Оберіть, зробіть, запропонуйте. Не чекайте, що... Я казав, що таких думок немає. Да, от це було би супер, розумієте? Розбираєтеся. Знаєте, вмієте, розумієте, аналізуєте, але не чекайте, що прийде якась третя сила. Дайте свого і зробіть оцей прорив от того такого, який би всі сказали, о, супер. Тобто це... Я, наприклад, не готовий до цього дати свого. Я розумію, що це має бути величезний ресурс, в тому числі якийсь економічний. Його точно немає і точно не готовий. Ні, але сьогодні найцінніше в світі, що є, це ідеї. І розумієте, ресурс з'явиться там, де є ідеї. Якщо немає ідеї, то ви своїм ресурсом... Ресурс з'явиться з якимись умовами. Мабуть. Скажіть, а прийшов ресурс під ваш проєкт? Ні. Бачите, а в нас дуже вдало, я вже вчора десь коментарі якісь там читав, причому навіть керівників прес-служби наших деяких відомих політичних партій, що нібито вам виділи якісь там серйозні кошти на цю ініціативу. Це так само було, як зі мною, коли я не пішов на Новоселицький округ, там деякі наші опозиційні політики кричали, о, Горух взяв 300 тисяч доларів і не пішов на цей округ. Де гроші, Горух? Коли ви презентували ініціативу КПМ, тоді Григорій... Ну, Пелех, я відкрив, Пелех в Фейсбуці написав, що не вдало використання якого. Бачив, так? Ні, не бачу. Почитайте. Григорій казав, що ми подавали це як проєкт до Володимира Старика на конкурс мікрогрантів і не виграли. І тоді вирішили просто зробити своїми силами. Крім того, що є такі ресурси, гроші, і через час, він, на жаль, вичерпується. Назар, давай вже на каву, під час кави. Я хотів подякувати всім учасникам, мені дісталася роль цього дирижера, так? Диригента. Дирижера. Диригента. Була часом досить гаряча дискусія. Не оминули ми, звичайно, політику, куди вже ж без цього. Я так само є противником тієї чорно-білої, нав'язаної штучно нам картини політики, мовляв, або влада, або минуле, або майбутнє. Я думаю, що варто робити поділ між скептиками, байдужими і людьми, які щось намагаються змінити. Так, ми сьогодні говорили про ті міфи, які є, були і накопичились протягом цих двох років, але реальність є такою, що у нас, на жаль,
протягом цих двох років немає міського голови, і крапка. І крапку я ставлю на сьогоднішньому круглому столі. Дякую всім за увагу.